На 12-му Волинський тиждень – черговий проміжний підсумок роботи журналістів нашого каналу. Вони впродовж тижня збирали цікаві теми і у своїх сюжетах розповідали про них вам, нашим глядачам. Сьогодні, серед іншого, про відкладені через скандал похорони військового, про те, як заступника голови облради лишили без квартири, про ціни на ягоди, кавуни і проживання у Світязі, а також про погодні сюрпризи до кінця літа. У студії Роман Вербич. Вітаю. Ніхто не міг стримати сліз. У Луцьку зрештою таки попрощалися з військовим Андрієм Коробком. Після проведеної другої експертизи тіло віддали для поховання. Провести захисника в останню путь прийшли сотні людей. Як це було у наступному сюжеті? До свято Преображенського храму Луцька везуть тіло військового Андрія Коробка. За ним згорьована матір. Сумна звістка прийшла ще 12 липня, втім хоронять захисника лише 20-го. У свідоцтві про смерть йшлося про те, що військовий помер внаслідок інфаркту міокарда. Родичі не вірили у те, що в Андрія зупинилося серце. Ще більше сумнівів додали численні синці на тілі, які матір побачила перед самісіньким відспівуванням у церкві. Він був на своєму місці, от і поплатився від чиїхось рук. Більше що сказати, то наші такі один догадки. Тож сім'я вимагала повторної експертизи. Після очікування дозволів її все-таки провели 19 липня. Попередній результат волинських експертів свідчить про відсутність слідів насильницької смерті. Поки у справі й далі розбираються слідчі, тіло віддали для поховання. Це що ж тут всі, сину, всі, які небайдужі до тебе, синочку мій золотенький. Попрощатися і подякувати військовому за захист прийшли кілька сотень людей. Андрій віддав 9 років свого життя для захисту країни, яку так любив. Люди не стримували сліз. А останню розмову матері з сином було надто боляче слухати. На кінець ти прийшов в ту домівку, де ти мав бути. Казав, я прийду, я вже буду в церкві. Вже ти в церкві. Сонце моє грітне, моя хороша. Моя хороша дитинка, о, моє ти пташенятко золотеньке, нема синочку, вже не буде. Вже не буде, бо скільки мого життя, то буду ходити тільки до тебе на могилки. Трагедія ще й в тому, що багато років тому, 12 липня, загинув у воді старший син Зої Коробко. А цього року, саме 12 липня, жінці повідомили про смерть Андрія. Чому ж так сталося? Чому? Чому син? Чому така несправедливість? Чому така байдужість? Чому? Чому моя сина? Усі, хто знав чоловіка, кажуть, що він був добрим та щирим другом, колегою, чоловіком. Останній раз, як приходив, казав, тіть Надь, все буде добре, все буде добре. Я кажу, Андрійку, бережи себе, дитину, ти один нас на вулиці такий герой, що ти постійно на війні. А він казав, тіть Надь, все буде добре. Це, ви знаєте, це втрата його, це для нас дуже велика втрата. І я не можу, я тільки позитивно цю дитину знаю, я бачила, як він ріс, який він був. Люди кажуть, що найбільше незадоволені тим, як суспільство поставилося до військового, який так багато років стояв на захисті держави. Щоб з 14-го року бути на війні і отак віднестись, аж нема слів. Це мого двоюрідного брата син, який з 14-го року воював. І награди має, і подяки, а тепер подяка в кінці вийшла. Не так, як треба. Можна було б привезти його, зустріти гідно. Я думаю, за 9 років людина заслужила гідно, щоб зустріли, щоб знали героя. А не в інтернеті навіть ми не могли знайти якоїсь інформації до скандалу безпосередньо. Він не разу в житті нікому не відмовив. Хто б в нього що не попросив допомогти по роботі, вдома, він ніколи нікому не відмовив. Це неймовірна людина, це дуже велика втрата. Андрій не встиг створити сім'ю, але встиг стати справжнім патріотом. Не лише на словах, а й на ділі. Мама казала, що Андрійку, вернися. А він каже, ні, мамо, я порву ворогів за те, що ви тут жили спокійно, що ворог вас не тривожив, ми мали мирне небо. Він все віддав
цьому знову житті для того, щоб боротися із ворогом. Андрія Коробка супроводжували на кладовище сотні людей та великий кортеж з автомобілів. На всьому шляху люди віддавали шану військовому на колінах, не стримуючи сліз. Поховали військового Андрія Коробка на Алеї Героїв на кладовищі у гаражі. Вічна пам'ять та шана захиснику. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал. Замість відзначити 26-річчя пам'ятний вечір. Олександр Філон міг ще дуже багато зробити для рідного Коваля, долею якого неабияк переймався. Однак страшна війна забрала життя героя. Вшановували пам'ять Олександра у день його народження у рідному місті. Як це було, дивіться далі. У Ковалі відбувся вечір пам'яті полеглого героя Олександра Філона в день його народження. 17 липня йому мало виповнитися 26 років. Рідні та близькі згадують його як справжнього чоловіка, воїна та лідера. Я думаю, що за нашого Сашка ми будемо пам'ятати завжди. Бо це наш промінчик, це наше сонце. Це один з достойніших наших ковальських хлопців. У свої 23 Олександр уже здійснив одну з мрій. Відкрив у Ковалі зал для занять рукопашем гопак та навчав дітей цьому бойовому мистецтву. Крім того, він був головою молодіжної ради міста. І зробити Олександр міг ще дуже багато. А є втрати для суспільства, для міста, для держави. Олександр – це втрата міста. Місто втратив. У війську захисник був командиром взводу підрозділу «Вовча зграя» 3-ї окремої штурмової бригади. Страшна війна забрала життя військового. Секретарка Ковальської міськради Оксана Багнова пригадала останню зустріч з Олександром, яка відбулася на початку травня, коли він і його побратими були у відпустці. Ми йшли в міську раду поговорити, розказати, обнятися і передати слова віри і вітання, що все буде добре. І це така зустріч була, знаєте, я на ту хвилину повірила і надіялась, наскільки вони, ці всі діти, наскільки Саша був спокійний. Я на них кажу діти, тому що вони діти. Олександр встиг створити сім'ю. Дружина принесла на вечір пам'яті особисті речі Сашка і попросила, аби всі його запам'ятали усміхненим, адже таким він був завжди. Марія Вавренюк, Олег Аврищук, 12 канал. 28 років чекав, а отримати так і не зміг. У Луцьку не проголосували за надання житла заступнику голови Волинської обласної ради Григорію Пустовіту. Із 1995 року він, як військовослужбовець, стояв у черзі на квартиру від держави. Та коли із 200-х позицій його прізвище нарешті піднялося на перші, і Міноборони готове було дати офіцеру в запасі Пустовіту двокімнатну квартиру, повстала громадськість. Більше дивіться у сюжеті. Заступник голови Волинської обласної ради Григорій Пустовіт поки не зможе отримати квартиру, на яку чекав 28 років. За 9 рішення не прийнято. 19 липня на виконкомі Луцькради мали проголосувати за надання квартир військовослужбовцям, які перебувають у черзі на житло від держави з 1995 або 2004 років. 9 квартир, власником квартир є Міністерство оборони України, люди перебувають на квартирному обліку вже порядка 30 років, ті перші, які стоять в черзі в Луцькому гарнізоні. Крім цього, що стосується співвідношення надання квартир, це приблизно так іде. Там одна квартира військовослужбовця запасу відставці, 6 квартир діючі. І все б нічого, якби серед претендентів на безплатне житло не було нинішнього заступника голови Волиньради, підполковника у відставці Григорія Пустовіта. Йому, дружині та синові мають намір дати двокімнатну квартиру на вулиці Арцеолова у Луцьку. Однак його прізвище у списку надто обурило громадськість.
чому зараз мають отримувати квартири люди, які і так служили, ну, але давайте порівняємо службу в 95-му, 2004-му з 2023-м роком, правда? Напередодні засідання виконкому Григорій Постовіт вже дав відповідь на це питання. Чи могла б квартира, яка мені виділена, потрапити до військовослужбовців ЗСУ? Для військовослужбовців, які проходять дійсну службу – ні. Чому? Міністерство оборони України за державні гроші купує житло як службове для військовослужбовців, які зараз служать, так і невелика частина придбаного житла виділяється як постійне житло для військових пенсіонерів, що перебувають на черзі. Як Постовіт опинився в черзі на житло? З 1981 по 2004 рік він проходив службу у Збройних силах на посадах командира взводу, командира роти, помічника командира військової частини по службі військ, заступника командира авіаційної бази з виховної роботи. З 2004-го Григорій Постовіт – підполковник запасу. Квартиру йому надала не міська рада і не члени виконкому, пояснив напередодні очільник Луцької громади Ігор Поліщук. Квартира вже надана Григорію Постовіту рішенням комісії з контролю за забезпеченням військовослужбовців ЗСУ. Ця квартира куплена за кошти Міноборони, є власністю Міноборони і розподіляється згідно внутрішньої черги Міноборони, що й затверджено рішенням комісії. Ні міська рада, ні виконком не має до цієї квартири жодного відношення. Розгляд цього питання на виконкомі є рудиментом Житлового кодексу УРСР, який досі діє в Україні. На тому, що Григорій Постовіт має всі законні і моральні права отримати законом призначену йому квартиру, акцентував і член виконкому Олег Іванюк. Іде життя. І життя зупиняти не можна. Тим більше там казати, там, що припинити, давати там, людям житло чи щось інше, припиняти всі процедури, якщо немає до цього діла, до цього часу поки законних якихось підстав. Я прошу цю людину не в чомусь не підозрювати, не чорнити. Я, наприклад, це людина, яку я глибоко поважаю і не соромлюсь цього сказати. За цей проєкт рішення члени міськвиконкому голосували тричі. Втім, достатньої кількості голосів так і не набралося. 9 за, рішення не прийнято. Наступне питання. Відмовлятися від житла, яке чекав 28 років, Григорій Постовіт наміру не має. Тож питання швидше за все повторно винесуть на наступне засідання виконкому. До слова, під час дії воєнного стану, згідно черги, житло отримали 37 військових пенсіонерів. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал. Теорію можна буде вчити вдома. Верховна Рада підтримала законопроєкт, який дозволить опановувати правила дорожнього руху самостійно. Тож автошколу можна не відвідувати. Однак практичні заняття все ж лишаться за автошколами, а теоретичний іспит – за сервісними центрами. Деталі дізнавалась наша знімальна група. Водійське посвідчення без теоретичних уроків можливе. За новим законом, який днями ухвалили у парламенті, вчити правила дорожнього руху можна тепер вдома. Без занять в автошколі. Практичні заняття, як і раніше, треба буде проходити в акредитованих закладах. Однак закон не забороняє учням вивчати теорію і разом із вчителями. Тут на розсуд людини. Або ти вчиш теорію вдома, і тобі достатньо того, що ти вивчив по правилах вдома, або ти вже йдеш і навчаєшся в акредитованій автошколі за свої власні кошти. Вчити правила без автошколи цілком реально, кажуть прихильники нововведення. Адже окрім, власне, самих правил дорожнього руху, які тепер можна буде студіювати самостійно, існують онлайн-тести від МВС. Вони складені за методичками, які застосовують в акредитованих автошколах. Це саме є в оцих от курсах, які складені навіть МВС України, є певні програмки, де ті самі малюнки з тими самими умовами задачі, де воно схематично все зображено, чи проїдеш ти, чи не проїдеш. Вони ж ніде не діваються, так само вони є в вільному доступі і будь-хто може зареєструватися. Інша перевага нових правил – те, що учень зможе не залежати від графіку роботи школи, самостійно організовувати свій навчальний процес і, зрештою, зекономить і час, і гроші. Бо ж головне у цьому – мотивація. Ну, я думаю, так, можна вивчити. Якщо хоче людина вивчити, вона вивчить. Я вважаю, що можна. Головне бажання. Можливо, це буде і краще, тому що ми так багато хто зможе оптимізувати свій час. Студенти, які навчаються, швиденько вивчать вдома ці права і прийдуть на екзамен, мрею вже їх здавати. Можна вивчити й самому, мені здається, якщо мати наполегливість і бажання.
Критики ж нового закону стверджують, самостійне навчання буде неефективним. А це, зрештою, призведе до збільшення неосвічених водіїв, а отже і аварій на дорогах. Звісно, в першу чергу незадоволені у автошколах. Але ми, як автошколи, ми проводили протягом місяця заняття, які кожному учню викладач розжовував, розказував, показував, поєднував. І якщо учень не при самовивченні, в кого запитати? Йому ж треба в когось запитати, тому що в кожної людини буде виникати питання. Працівники автошколи кажуть, що не зможуть контролювати якість знань учнів. Тому постає питання, як навчити їх керувати авто. Тому ми будемо навчати їх їздити на автомобілі, не знаючи, чи знають вони правила дорожнього руху чи ні, тому що ми їх не контролювали. Тому ми повинні розуміти те, що якість знань буде більше всього погіршуватись. Крім того, в автошколі переконані, що при самостійному навчанні людина не розумітиме правила, а просто їх заучуватиме. А це, відповідно, погіршить результати і на практиці, і в самостійному, так би мовити, плаванні на дорозі. А якщо він буде вгадувати, і він прийде, от завчить їх, завчить тести, відповіді на тести, тому що є в відкритому доступі. 800 чи 1000 питань, я думаю, за 2 місяці можна візуально запам'ятати їхні відповіді, але не розуміючи те, що вони означають. Можливо, це спростить для отримання посвідчення водія людям. Сам процес це буде швидше, пройшов, здав іспит і пішов вже вчитися. Але чи будуть вони знати краще правила дорожнього руху, я думаю, що ні. Втім, серед кількох десятків опитаних нами молодчан знайшлася тільки одна людина, яка теж проти нововведення. Так, я б можу вам так сказати, що краще, коли ти прийшов, є вчитель, який тобі задачки ставить. От у нього карта дорожнього руху, він ставить ці машинки маленькі і показує, отака ситуація наглядна, як ти будеш робити, хто тут прав, хто виноват. І ти починаєш логічно думати, а думав це по книжці, полістав, тут вивчив, тут не вивчив, це не те. Новий закон вступить в силу після підписання його президентом України. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал. Стартував сезон кавунів. Щоправда, не херсонських, а закордонних, адже південні степи, понівечені окупантами і зневоднені вибухом на Каховській ГЕС, не відновлять своєї кавунної щедрості мінімум 8 років, кажуть експерти. Тож доводиться купувати смакоту, завезену з Туреччини чи Балканських країн. Ціни за смугастий на рівні торішніх – близько 40 гривень за кілограм. Чи не бояться люди раннього сезону немалих цін і заморських кавунів? Наша знімальна група дізнавалася на луцьких базарах. Того хочеш? А чого не цього? 35-40 гривень за кілограм. На ринках Луцька вже розпочався сезон кавунів. Переважно продають закордонні – з Румунії, Болгарії, Греції чи Туреччини. Липневі кавуни вже нікого не дивують. У цих південних країнах ягода дозріває швидше. Чесно, пробують. Є такі люди, що бояться, що хочуть натуральний наш, не привозний. Але взагалі, хочеться кавун. Все рівно він добрий, хочеться. Діти плачуть, просять, виють, купляють четвертинки, ріжемо на четвертинки, дешевше виходить людям. Все рівно до 100 гривень. Подекуди трапляються і наші з Одещини. Втім, рідко. І тому, що багато їх цьогоріч не виросло, і тому, що для українських баштанів сезон ще не настав. Возять Закарпаття, Одеса, має бути, звісно, просто що трошки рано. Трошки пізніше. Да, буде, звісно. Навпаки, кажу, а наш є. Попри те, що закордонні кавуни достигають швидше за українські, покупці традиційно діляться на тих, хто купує вже, і тих, хто буде чекати до серпня. Зазвичай чекав наших і купував десь в серпні-вересні, тобто коли вже дійсно наші. А цього року вже не чекаємо, вирішили спробувати взяти привозний. Знову ж таки, традиційно покупців, які купують перші кавуни, можна поділити на тих, хто боїться нітратів, і тих, хто в них не вірить. А тому радо пригощає ранніми кавунами дітей. Будемо бачити, по сезону буде трошки більше їх буде ціна менша. Який кіця? Цей чи цей? Той. Цей? І я цей думала. Ми з тобою одним оком дивимося на один кавунчик. Кавунів на базарах надалі більшатиме, але от ціна навряд чи принципово знизиться, запевняють продавці.
Адже й минулого року до кінця сезону ціна так і не опустилася нижче 40 гривень за кілограм. Я думаю, що знизиться. Ну, на 5 гривень точно. Будемо надіятися на 10. Ми помітили, що більшість людей довіряє вибір баштанного продавцю. Кажуть, вони краще розбираються. А от секретом вибору стиглого кавуна продавці не діляться. Є якийсь секрет, як вибирати стиглий кавун? Є, але я його не розкажу. А чому? Бо то тільки я знаю, а більш ніхто. То я сам виберу, і щоб до мене ще приходили. А як розкажу всім, і всі будуть знати, і хто до мене буде ходити. Все ж частина людей ще остерігається ранніх кавунів. Кажуть, краще почекати до серпня, аби точно не нашкодити здоров'ю. Мовляв, у ранніх точно забагато нітратів. Тож ми вирішили перевірити, чи так це. Купили кавун, привезений з Румунії, і здали його в лабораторію на експертизу. Що з того вийде, дивіться у наших наступних сюжетах. Анна Кравчук, Василь Мерещук, В'ячеслав Білов, 12 канал. І продовжимо апетитну тему. Смачні та запашні, але чи доступні? Ринки Луцька переповнені найрізноманітнішими ягодами – малина, чорниця, ожина, агрус. І найпопулярніша нині лохина є чи не на кожному прилавку. Подейкують, що з'явилися на ринку і перші гриби. Скільки у пік сезону просять за ягоди та чи торгують грибами, з'ясовувала моя колега Марія Вавренюк. Найрізноманітніші ягоди заполонили продуктовий ринок пасажу Луцьку. Куди не глянь, всюди можна придбати літню смакоту. Лохина, кавун, абрикос, інжирний персик, сливка вже є наша, закарпатська. Найбільше беруть лохину. Лохина найбільше йде зараз. За популярну ягоду просять від 110 до 150 гривень за кілограм. Дрібніша, дешевша, більша, відповідно, дорожче. Таку ціну продавці вважають нормальною. Приблизно такою ж вона була й минулого року. Ну а знайти лохину зараз найпростіше. Вона є чи не в кожного торговця. Минулий рік лохина також була така гарна ціна, бо казали, що не було збуту за кордон. То в мене діти трошки їли, старалась більш купляти лохини, бо дуже люблять. Ну, тут саме дешевше, 140 гривень кілограм, але це домашня, дуже, дуже смачна, діти дуже люблять. Вдосталь на ринку й чорниці. З ажіотажної вартості 100-150 гривень за літр вона знизилася до 65. Чорниця, стаканчик 15, пів літра 35, літра 65. Це корисно для зору. Нормальні ціни, хороші ціни, звичайні, дешевші, ніж в супермаркетах. Звичайні ціни, не знаю, не скажу, що дуже дорого, ну, нормальні. Люди вирощують, мають якусь з того копійку мати. Значно менше на ринку смородини та порички. Цінять одну й іншу ягоду однаково. По чому продає? 50 гривень кілограм. Люди беруть? Беруть. Беруть того, що смородина спіла. Хороша. Покупці на ягоди є й багато, кажуть продавці, та все ж. Ждуть, що ще подешевше є. Але щось не дуже то дешевше. Майже не залишилося на ринках черешні, яку ще місяць тому купували за шалені гроші. Сьогодні за остику щеплену просять 150 гривень за кілограм. Полуницю ми побачили тільки в одного продавця, ціна 100 гривень за кілограм. Малину продають по 50 гривень за літру, ексклюзивною ж на ринку є ожина. Скільки ваша баночка? 30 гривень. 30 гривень. А беруть люди? Беруть. І зараз поки мало, то вона, бо тільки-тільки перша появляється. А звідки то ви везете? Розещенський район. Агрус ми побачили лише у двох продавчинь. Агрус по 25 півлітра або літра 50. Оте відеречко 150 трьохлітрове. Агрус ваш звідки? Це домашній? Домашній, городище. Є на ринку й перші гриби. Одразу в кількох місцях продають лисички. Досвідчені збирачі кажуть, що поки це єдині гриби в лісі. Для білих ще треба дощів. В цьому році чогось на лисичку дуже великий попит. Ще нема грибів. Лисички можна підсмажити, але дуже багато беруть на ліки. Того, що вони від глистів і дуже онкохворі беруть. На перші гриби є й перші покупці. Тетяна буде додавати лисички до основної страви. Картоплю смажену в сметанному соусі. Дуже смачно, діти дуже люблять.
Теперішні ціни волиняни, яких ми зустріли, вважають прийнятними та готові викласти з гаманця кілька сотень за улюблені ягоди чи такі бажані перші гриби. Тим більше, що врожай ягід цьогоріч хороший і продукції на ринку справді багато. Втім, ближче до завершення сезону ціни знову зростуть, певнять експерти. І рекомендують людям насолоджуватися смаколиками, коли їх вдосталь, а ціни на них не нагадують космічні. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12-й канал. Сучасний будинок і маленька кімната за одну і ту ж ціну. З настанням липневих спекотних днів курорт на Світязі набирає обертів. Вільних апартаментів стає все менше, а найбюджетніші варіанти розбирають, як гарячі пончики. Скільки коштує винайняти хату неподалік озера Світязь двом, трьом, чотирьом і навіть шістьом людям, так, аби не за всі гроші, у наступному сюжеті. Такі довжелезні затори цими вихідними були на дорозі в напрямку Шацьких озер. А це відео тижнем раніше. Автотягучка утворилася в Любомлі у напрямку Шацька. Якщо ще в червні Світязький пляж лише мріяв про відпочивальників, то у липні вже ледь усіх вміщає. І хоч готелів там вистачає, досвідчені відпочивальники надають перевагу оренді кімнат чи будинків. Інтернет нині ряснить різноманітними пропозиціями житла, як бюджетними, так і не дуже. Бази відпочинку пропонують дво-, трьох- та чотирьохмісні номери. Кімнати на двох в будинку неподалік озера стартують від 350 гривень за добу. Телевізор, холодильник, двоспальне ліжко, от, кухня, будиночку загальна. На кухні є усе – електроплита, чайник, мікрохвильова піч, посуд, холодильник. Але зручно, що там окреме приміщення з двома туалетами і двома душами на території. Найдешевша кімната на трьох, яка втрапила нам на очі, коштує 300 гривень, себто по 100 з людини. Відповідно, обладнані такі кімнати скромно, лише двохспальне і полуторне ліжко або розкладний диван. Телевізора немає, ніхто не дивиться, вже тепер не ставлю, нікому не потрібен, я за окрему плату можу поставити, наприклад, 300 гривень доба, якщо вам так принципіально треба. На кухні є плита для готування, холодильник і посуд. Щоправда, кухня, як і санвузол, тут загальні, себто на декілька кімнат. Якщо ви їдете на Світязь компанією чотирьох і більше людей, найвигідніше орендувати будинок. Це коштує від 600 до 700 гривень на добу. Дві кімнати, кухня, все там є оснащене всім вайфаєм, телевізорами, посудом і так далі. Це мангалами, бесідкою окремо, все це входить в суму все. Цікаво, що кімнати на п'ятьох із загальною кухнею та вбиральною коштують стільки ж. Одне двоспальне ліжко, диван і таке одинарне. Угу. Це 700 гривень, але загальна кухня, загальний туалет і душ. Угу. А на кухні що там, плитка якась є, холодильник? Дивіться, все там є, нічого не треба. І ложки, і вилки, і стакани, стопки, тарілки, каструлі, сковородки, мангали, все є. Зазначимо, що ціни, вказані в оголошеннях, не завжди остаточні. За умов завчасного бронювання, поганої погоди чи слабкої заселеності, орендодавці готові скинути від 100 і більше гривень. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12-й канал. Якою буде погода у найближчі тижні? Чого варто очікувати більше до кінця літа? Дощів чи все ж спеки? Ну і ще, що ж воно таке оті магнітні бурі, про які раз по раз попереджають синоптики? Без знання прогнозу погоди і відпочинок нормально не заплануєш, і городину не доглянеш, і навіть запросто змокнути зможеш, якщо парасольку собою не захопив. Наша Анна Кравчук вирішила розібратися з прогнозом погоди на решту літа, для чого поговорила і з гідрометеорологами, і з народними синоптиками, і навіть з астрофізиками. Всі подробиці у сюжеті. Затяжної спеки не буде. Синоптики стверджують, що погода у кінці липня на Волині мінятиметься раз у кілька днів. Ну, майже до кінця місяця. Там будуть такі коливання, будуть температури. Тобто будуть дні з трошки вищою температурою, спекотною, наприклад, до 33, а будуть дні з такою комфортною температурою, помірною, 25-26. Кінець поточного тижня на Волині буде з дощем, а то й грозами. От протягом цього тижня очікуються грозові дощі в четвер і в суботу. Середа і п'ятниця без опадів. На початку наступного тижня, тобто з 24 липня,
там перша половина наступного тижня, буде трошки спекотніше, близько 30 градусів. Тобто вже неділя, понеділок, вівторок можна планувати так, якийсь відпочинок біля води. Більш як на 10 днів прогнозувати погоду у Волинському гідрометцентрі не беруться. Інша справа – народний синоптик з Каменя-Каширського Володимир Деркач, який стверджує, що досліджує погоду за методом Володимира Лиса. Він стверджує, що у третій декаді липня на Волині буде переважно спекотно, а от наприкінці місяця очікує опадів зі зниженням температури. Температурні гойдалки прогнозує і протягом серпня – від спеки до помірного тепла. Розпочнеться ж серпень опадами, а от під кінець, через високу температуру, навіть не відчуємо, що наступає осінь. На початку другої десятиденки серпня ще випаде кілька вологих і холодніших днів. Десь з середини цього періоду знову добряче потепліє, будуть справжні літні температури – до спеки. Регулярно у прогнозах погоди ми чуємо про магнітні бурі. Що ж воно таке і чи варто їх остерігатися, запитали в астрофізика Петра Трофимчука. Все це пов'язано з Сонцем, далі з його активністю, так, і з взаємодією Сонця з магнітним полем. Усе починається з різких температурних змін на самому Сонці. Це коли на небесному світилі починають бачити плями. Ці зміни зумовлюють так званий сонячний або космічний вітер – різкий рух мікроскопічних частинок космосу – протонів і електронів. Ці потоки стикаються з магнітним полем Землі і виникають коливання магнітного поля нашої планети. Люди з нестабільним здоров'ям реагують на це погіршенням самопочуття. Цей сонячний вітер, він доходить десь від 3 до 5 днів. Він коли 6 днів може бути, в залежності від того, яка швидкість. І всі ці процеси починають після того, як на сонячці спалахнули плями, їх за допомогою оптики побачили, так, треба через 5-6 днів готуватися до того, що треба тим людям, які хворіють серцем, ще чим, десь ховатися, коротше, в холодочку десь сидіти, поменше під сонцем бути, у цей, саме в цей час. Найбільше магнітні бурі впливають на людей з хворобами серця та судин. У них сповільнюється кровообіг, може навіть настати кисневе голодування тканин. Як під час магнітних бур, так і під час спеки не варто перевантажувати організм жирною та гострою їжею, алкоголем, напоями з кофеїном, енергетиками, кавою чи міцним чаєм. Крім того, не варто активно фізично працювати та охолоджуватись під кондиціонером після того, як прийшли з вулиці. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал. І на завершення про спортивні перемоги. Бокс тільки для хлопців. Донедавна так вважали більшість людей, але це точно не про нашу героїню. 13-річна волинянка Марійка привезла з гімназіади України чемпіонат України серед школярів бронзову медаль. Юна боксерка займається лише півроку, а вже має серйозні результати. Чому обрала бокс та що завадило на шляху до перемоги, дивіться далі у сюжеті. Напевно, мій такий характер – це не здаватися. Марійка займається боксом лише півроку, а вже встигла побувати на всеукраїнських змаганнях. 13-річна волинянка зайняла третє місце у гімназіаді України з боксу – змаганнях серед школярів. Зізнається, що спортом любить займатися з дитинства. Тато з дитинства зі мною займався спортом, ми ходили бігати, займатися на турнічках. І в родичі було і карате, трішки таких єдиноборств, але я вирішила пробувати. Попробувати чітко карате, потім єдиноборство, а пізніше вже й бокс. У невеликому містечку на Волині вибір спортивних секцій не надто великий, тому й зупинили свій вибір саме на силових видах спорту. Колись ми хотіли взагалі її віддати на гімнастику, але виходили з того, що в нас було, а було в нас небагато, ну, в місті Рожище. Спочатку вона пішла на карате, але карате так щось не прижилось. З карате Марійка перейшла на змішані єдиноборства. Там протрималася аж 3 роки. Наступна зупинка – бокс. А підказав їй податись туди колишній тренер. Підказав тренер з єдиноборств, що можна спробувати, підтягнути. І я вирішила піти. Ну, мені спочатку не дуже подобався бокс. Я більш любила боротьбу, але пізніше спробувала перше тренування, мені сподобалося, я вирішила продовжувати далі. Юна боксерка навантажень не боїться, живе у приватному будинку і вдома має штангу, боксерську грушу, канат, перекладину. Тож, окрім тренувального залу, щодня займається ще й вдома.
Ну, якщо рахувати по абонементу, то два, але я стараюся займатися кожен день, їздити і в Луцьк, і в Рожище, займатися самостійно. До спорту залучає й близьких. Марійка намагається ні хвилини не пропустити без тренування. Тому свої техніку прийому відпрацьовує часом і на татові. Ну, я мало в цьому тямлю, але деякі прийоми вона мене навчила і деколи відпрацьовує на мені. Попри інтенсивні тренування, дівчина пам'ятає і про школу. Поєднувати інколи важко, але вчителі розуміють, йдуть на поступки. З умовою, що школярка все відпрацює. Незважаючи на труднощі, Марійка зупинятись не планує. Хоче й надалі розвиватись у боксі. Батьки доньку у цьому підтримують. Ну, буває, що втомлюється, але оцінки нормальні. Стараємося поєднувати. Ну, звісно, все залежить від неї, але це її, я думаю, це її. Наполегливі тренування вже дали результати. Марія взяла участь у відборі на Всесвітню гімназіаду. 350 учасників з усієї України змагались за можливість представляти там Україну. І вже на перших серйозних змаганнях Марійка досягла неабиякого успіху. Привезла звідти медаль. Тренер каже, для 6 місяців це просто неймовірні результати. Тобто вона прийшла з бойових мистецтв, і зразу я замітив, у Марійки є потенціал до цього спорту. Вона фізично є сильно, координаційно добре розвинута, і я зразу зрозумів, що з цією дівчиною можна досягнути результатів. Так, це дійсно були перші змагання Марійки, це дуже високого рангу змагання. Це був відбір на Всесвітню гімназіаду, яка має відбутися в Ріо-де-Жанейро, в Бразилії. Так як на змаганнях боксерка була вперше, хвилювання, каже, не покидало її до самого поєдинку. Попри це, у власних силах була впевнена. Адже напередодні відпрацьовували все до автоматизму. До змагань ми почали готуватися за більше тренувань. У нас було за 2 тижні. Ми почали тренуватися кожен день. У нас було по 2 тренування. Ну, якщо чесно, то дуже переживала. А вже як на ринку почався бій, вже переживання закінчилося, вже адреналін. Хочеться поскоріше вже виграти. А до змагань я дуже переживала. Вдома не спала, хвилювалася сильно. Тренер переконаний, були всі шанси на перемогу. Але через особливості організму в змаганнях далі брати участі дівчина не змогла, аби зберегти здоров'я. Тому що нам трошки не дала травма Марійки, не відкрилась трошки кровотеча, зараз треба підлікуватися, щоб подальшим таких ситуацій не було. Тож дівчина рук не опускає і завдяки наполегливості та працьовитості таки планує виграти гімназіаду наступного року. Тренер впевнений, що Марійка з тих дітей, які просто так не здаються, і йтиме до кінця. Ну, так вийшло, цього разу третє, але я вірю в Марійку, вірю, що ми досягнемо і наступному чемпіонаті України ми здобудемо золоту медаль. Чи планує дівчина в майбутньому стати професійною боксеркою, поки точно не знає. Каже, життя покаже. Але переконана, зараз на досягнутому зупинятись не хоче і не буде. Анна Кравчук, Василь Марищук, 12 канал. І ми не зупинятимемося, а продовжуватимемо шукати цікаві теми і розповідати про них вам, нашим глядачам, зокрема, і впродовж наступного тижня. Дякую вам за увагу і, звично, сподіваюся, що медіапростір буде багатим не просто на інформаційні приводи, а на справді добрі новини. Разом до перемоги і до зустрічі!